Продовжується судова тяганина між Липковатівським агроколеджем, що на Новодолазькому районі Харківської області, та місцевим фермером Вадимом Носовським і райдержадміністрацією. Коротко про суть справи. 4 роки в різних судових інстанціях навчальний заклад вимагав повернути незаконно захоплені вищезгаданим фермером з допомогою Держгеокадастру землі, на яких проходив учбовий процес студентів-аграріїв, котрих готували як багатопрофільних спеціалістів для сільського господарства. Нарешті Верховний суд України видав вердикт повернути відчуджені 5 тисяч гектарів агроколеджеві, але й досі не поставлена крапка над «і» у виконанні судового рішення. Гальмують процес чиновники Новодолазької райдержадміністрації. Тож знов колектив агроколеджу відстоює своє право користуватися землями, які надані їм довічно державою. Зараз відбулося промежуточне судове засідання підготовче в частині скасування рішень державних реєстраторів щодо права оренди фермерського господарства та пана Носовського. Судом запропоновано надати додаткові пояснення та обґрунтування певних обставин спору, і в зв'язку з цим оголошена перерва.